Добрий день, це канал «Я і мої кози», і ми з вами на кухні. Так, це у мене буде варився росолік. Хто там з дівчат писав показати, як я вару росолік? Ну, не знаю, я показую, як я вару, а ви розказуйте, як ви любите. Кожний рецепт має право жити. Так, це у мене тушонка, та, що я отобрала костомахи варила, із них обдирала. Ось. І робила ось таку тушонку. Так, картоплю покришила, тушонку додала. Відправляю на грубку варитися. Закипить, тоді покажу, що далі додаю. Так, поки буде закипати, я покришу цибульку. Зажарувати я не буду зажарувати росольник. Хто як любить, хочете робити зажарку, хочете ні. Мене без зажарки. Ось. Часом є, що я десь колись роблю зажарку, але це дуже рідко. Це коли я не маю роботи багато, то я можу зажарку робити. Не в тому смислі, що я спішу, що ні, я мені не спішу, ну, в мене роботи багато, як я зажарку роблю, мені потім для здоров'я не добре. Ось так. Так, що ось такі-то справоньки. Зараз покришу цибульку, потру моркучку, одну моркучку тру на грубшу терпку, а другу на дрібнішу. Ну і тоді покажу. Так, моркву потерла на дрібнішу і на грубшу. Ось така дрібнесенька і така грубша. Потерла. Це моя домашня приправа. Ну, а це я помила пенцак. Ячмінь шліфований. Пенцак. Ось. Помила. Зараз закипить картопля з м'ясом. І я викину пенцак, моркву, приправу, цибульку. І хай вариться. Ну, а тоді покажу далі, що робимо. А, посолити, поперчити треба. Я зараз зразу скину сюди перець смеляний, щоб потім не забув. Бо мене люблять, коли перець смеляний я кидаю сюди. І люблять це. Перець, щоб був горошку, воно менше, а меляно більше. Так, це моя сіль. Я знаю, скільки мені треба всипати, а ви соліть на смак. Так, я жменькою мірюю. Можу жменькою, можу ложкою. Ну, в основному я беру на жменю. Я знаю, скільки має бути, щоб у жменці було. Ось. І тоді на ту каструлю, скільки мені треба солі. Та сіль дуже солона. Така груба в мене той раз сіль якусь купила. Така груба, ну така солона, що ж, ну, але розводила її в воді, вмисне подивитися, чи пісок є, чи ні в ній. Нема. Оця сіль гарна. А там ту перед того купила, то капець, стільки піску. Всипиш, калатаєш її, і не солоне. А ти її трошки візьмеш, я зразу поки навчилася, як нею солити, наловчилася, то трошки затяжко було. Бо щось два рази суп пересолила, мусила розварювати, бо засолоний був. Ось, а я пересоленого не люблю. Так, пенцак помила. Ось такий він. Це не кутя, ні, це пенцак. Ось, і буде нам смачно. Ну, а потім я покажу, що ще додаємо. Таку більше аж сверхъестественно, як то кажуть, нема тут. Ну, людям цікаво, кому зараз кажуть, а хто казав, почитайте коментарі і будете знати, хто казав, якщо вам цікаво. Я не записую, хто казав показати. Я дякую всім дівчатам і хлопцям, чи хто там, бо є, що, чи то, я не знаю, чи то чоловіки пишуть, чи то жінки під чоловіковими аккаунтами заходять, що писали там салати, які вони роблять. Я вам всім дуже-дуже дякую. Ось. І будемо готувати. Буду я готувати салати. Хочеться мені салатів. Ось. Так що ось такі діла. Будемо працювати. Ну, а зараз йду
до роботи далі, поки місь. Поки те вже все, поки даю звариться, то тоді я вже включуся, покажу, що я ще буду туди додавати. Головне, зразу врахуйте, бачите, була б забула, не пересоліть. Через те, що потім будемо додавати сюди квашені огірки, якщо вони у вас солоніші, то щоб ваш розсольник не був засолоним. Ось таке діло. Так, ось такий в мене розсольник вийшов. Треба сфоткати. Не знаю, тут такий. Якось воно зовсім не так поглядає картинку. Що це таке? А ну, давай ми включимо світло, може воно буде краще. Краще видно, ні? О, то діло третє. А то щось воно, ну, зовсім не жовтий він показується. О, такий жовтенький. Сюди я додала от огірочки. Ну, я додаю огірки в миску. Оце натерла. Наталя собі взяла, а я собі. Так, хто любить розсольник сметаною, може додати сметану. Хто не любить сметаною, може їсти так, як я. Я розсольник їм без сметани. Ось. А хто любить сметану, кидайте сметану. Так, хто хоче, може кидати сюди, ну, на костомасці м'ясо варити. Я, там з реберцями, наприклад, я так ні, я додала собі тушонку, мені так більше смакує. Можна ще варити, додавати, якщо ви маєте копчений, ну, там костомашки такі копчені. Колись я весь час, як мала індики, турбала індиків, коптила. Ось, і м'ясо об'їдали, їли, ну, обрізали все, а ці костомахи з індики копчені, ну, ми, як сказати, обрізали, котре велике м'ясо з'їдали, а це варили з того, з тих костів, як то кажуть, борщ дуже смачний і розсольник дуже смачний. Воно додає такого запаху, диму, ну, дуже смачно виходить. То ми варили, то тоді дуже смачно. То має таку можливість копчені костомахи туди дати, щоб наварилося з копченим. Дуже смачно. Ой. Ви замітили, я навіть хліба взяла кусочок. Щось я дуже їсти захотіла нині. Смакота. Хто до мене, дівчата, на розсольник заходить? Мені так страшно ту кашу їсти, таке враження, я перець розгризаю. Так воно є. Пинцак найсмачніший в розсольнику. Ось так. Супер. Дуже смачно. А ви розказуйте, як ви варите розсольники. Так що готуйте, смакуйте. Всім смачного. Всім гарного дня, мирного неба. Скоріше вам всім перемоги. І нам, і вам. Дай Бог, щоб наші захисники верталися живі, здорові, з перемогою якнайскоріше. Хто буде готував всім смачного. І до зустрічі в слідуючому відео. Не забувайте заходити на мій другий канал «Я і мамі є тваринки», на канал моєї доці Олі «Життя в Польщі». І при можливості не забудьте поширити відео в других соцмережах, якщо вам це відео сподобалось. До зустрічі в слідуючому відео. Всім па-па і смачного!